Дірка в покрівлі, понівечені стіни. Снаряд влучив у кіосок Анатолія і Наталії в ніч на 8 липня. Подружжя торгувало тут дитячими іграшками, попри те, що ринок гуляйполя розбитий вщент. Згадують, як зранку зі сльозами на очах прибирали із полиць зіпсований товар, а вцілілі іграшки пакували у мішки, аби відвести на склад. А чому іграшки збираєте тільки зараз? Чому раніше цього не зробили? Надіялися, що війна кончиться, не буде надовго, воно не розтягнеться, воно бачите, як затягнулося. І ось гепнуло вгору, залетіло все, весь вперед побило, викидай половина іграшок, тому що воно побило, що летіло, не знаю. Через що ми тут? Складно німати, теж дорого, це все гроші. Думаю, воно зберігається, прийдемо, будемо вже працювати. А воно бачите, як вийшло. Нікуди просто виїжджати, тут у нас був магазин, товар був у магазині, не хотіли бросати його, а тепер пробили. Гуманітарочку дають раз дві недільки, хлібчик дають. Так що виживаємо, дома городик посаджений, картопелька, цибулька, надіємося, що може ж уберемо. А обстріли? Обстріли кожен день. Вже до обстрілів привик, як під канонаду, навіть в підвалі засипаєш швидше, ніж. Ви в підвалі живете? Ну, так. Да. Анатолій та Наталія – корінні жителі Гуляйполя. Мешкають у приватному секторі міста і не хочуть звідти виїжджати. І з ними залишається і старша із трьох доньок. Як живемо? Ця посуда послали, кроваті там поробили собі, і живемо в підвалі. Світу немає, газу немає. Води немає, інтернету немає, немає нічого. Живемо так. Що я вам скажу? Собак жалко, котів жалко, двору жалко. Я ногами порти не хотів. Лацали би там, шоїлися, ліпили двору з чоловіком. А тепер що оставим? Що вони? Ми приїдемо, не буде нічого. Ми його вже не наживемо чоловіком. Нам вже по 65 років. Нині у Гуляйполі залишається близько 4 тисяч містян. Попри постійні обстріли, люди не хочуть покидати домівки, каже міський голова Сергій Ярмак. Але, за його словами, можливість виїхати із небезпечного місця в них є. З міста щодня виїжджає евакуаційний транспорт до обласного центру. Переважно залишилися люди, ті, які, мабуть, і не виїдуть вже. Різні мотивації. Я тут родився, я тут залишився. Це пенсіонерів, в основному така мотивація. В інших мотивацій нам нікуди їхати, хоча їм пояснюємо максимально, вас привозять Запоріжжя і там селять гуртожиток безкоштовно. Ви певний проміжок часу, близько місяця, живете в гуртожитку, і коли далі проходить з якогось міста евакуація, а недавно це була з Маріуполя евакуація, то нашим людям запропонували переїхати до інших міст, також безкоштовно. Це Хмельницький був і Вінниця була. Анатолія і Наталію у місті тримає надія, що невдовзі на Гуляйпільщині буде мир. Чекаємо, що може ж воно закінчиться. Всі чекають закінчення цієї війни. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.